Всі діти різні. Ви часто можете почути таку фразу від батьків. І справді, у кожної дитини свій характер, свій тип мислення, свої особливості і все, що пов'язане з талантами, теж своє. Але коли ми доходимо до питання етапів розвитку мозку, то якщо ваша дитина з планети Земля, не з планети Марс, в неї 7 етапів розвитку мозку. І в цьому всі діти однакові. Тому коли батьки не знають базових речей з приводу того, що відбувається з мозком і тілом їх дитини в ранньому віці, від 0 до 6 років, відбуваються такі казуси, коли батьки думають, що насправді це особливість дитини, а по факту це недопрацьовка на певних етапах розвитку дитини. Тому так, звичайно, кожне малятко унікальне і кожне малятко має свої особливості. Але, будь ласка, не забувайте про те, що на кожному етапі розвитку мозку є певні речі, які важливо робити з дитиною для того, щоб в неї не було затримок розвитку і вона розвивалася нормально. Приєднуйтесь до мобільного додатку, дивіться безкоштовні ефіри.